Геннадій, батько двох дітей, квартиру на 25-му поверсі придбав у 14-му, як і решта сусідів. А їх майже 6 сотень. Чи не в кожній оселі діти? Те, що на них підступно чатує загроза, люди навіть не підозрюють. Геннадій змушений жити наче на пороховій діжці. Бо від пекучого убивці, який може з'явитися зненацька, тремтить навіть чотирилапий Бакс. Це безпека родини. Це можна лягти спати одного разу і просто не прокинутися. Все ж у нас вибачте, купляється і продається. Навіть людське життя? Звісно. Що? Ну що стоїть сьогодні наше життя? Вас можуть вбити за 100 гривень. Убити так, що ми навіть не відчуємо, хто і як. Надзвичайні новини докопалися до резонансної протиправної схеми. Її вже підтвердили у спецпідрозділі СБУ. Справа надрезонансна, бо йдеться про змову впливових бізнесменів та ще впливовіших високопосадовців. Тому обличчя оперативник просить не показувати. Але мовчати більше не сила. Під загрозою національна безпека країни. Люди навіть не будуть знати, що є проблема, точніше, є загроза, є внутрішня загроза, яка може призвести до масової гибелі людей. Усе почалося з розслідування пожежі в таборі «Вікторія». Одещина, ніч 16 вересня 2017. Тут теж ніхто не здогадувався, що смерть у дерев'яній будові – питання часу. Вона спалахнула, мов сірник, миттєво. Діти стрибали з другого поверху, загинули троє дівчаток. Троє дітей з одної кімнати пропало! Троє в одній кімнаті! Їх забили! Забули про безпеку дітей. Бо загорілося через порушення пожежної техніки, на яку з бюджету виділяли більше 10 мільйонів. Але суперсигналізація не спрацювала. Виявилося, винен один, але смертоносний кабель. Кабельна продукція, яка встановлена була в санаторії «Вікторія», дійсно відповідає тим нормам, які передбачені державним стандартом. Несправна проводка, замкнення, паскудна пожежна сигналізація. Здається, це техніка така невблаганна. Дивлячись, яка. Остання трагедія в російському Кемерові, коли в ТРЦ загинули понад 60 людей, не лишила сумнівів. Із протипожежною системою біда. І Україна не виняток. В СБУ взялися перевіряти громадські, соціальні, розважальні заклади, житлові будинки і просто за голови схопилися. Ця проблема є загалом по всій території України. І якщо не ліквідувати цю загрозу, то в результаті ми можемо прийти до того, що будуть гинути люди, будуть у нас техногенні аварії з людськими жертвами. Основні причини – ущерба, пожари і смертей від кабельної продукції. Анатолій Пушкар про те, що таке контрафактний кабель, знає не з чуток. І найгірше те, що його використовує мало не кожен забудовник країни. Одні системи повинні працювати до 30 хвилин в вогні, другі системи повинні працювати до 90 хвилин в вогні. І ми не знаємо ні єдиного покупателя в Україні, який за цей період купив цей кабель з цієї конструкції. Конструкція була упрощена і стала несоответствующей. От і все. І вона сьогодні опасна. Небезпечний для життя шнур, за даними СБУ, під німецькою торговою маркою «Дортмунд». Його брат – кабель «Хастел», а вироблялися контрафактні проводи на одному ж заводі. За останні кілька років їх встановили на житлових, адміністративних та промислових об'єктах будівництва. На сайті виробника є імена забудовників. Серед них очам не віриться, здавалось, наднадійна державна корпорація «Укрбуд». І «Київміськбуд», на рахунку якого 45 мільйонів квадратних метрів житла. Більше половини, до 70-80% в ТРЦ, в жилих домах смонтована сьогодні опасна для життя кабельна продукція. Я зараз говорю о новостроях, більше, ніж 50% смонтована фальсифіката і смонтована контрафакта на об'єктах. Значить, він буде от ідеально похож на кабель, согласно евростандарту ДСТУ. Будет такой же цвет, вот, будет такая же оболочка у всех и так далее. Но внутри содержится опасность для жизни. Всередині немає головного – стрічки з так званою слюдою. За нормами ДСТУ, саме слюда – матеріал, який забезпечує необхідний клас вогнестійкості. Є тут, кроме непонятної фольги. Ну,
Він просто фізично. Кабель має відповідати, забезпечувати, тобто забезпечувати безперебійну роботу протягом 30-90 хвилин. Ті випробування, які ми провели по вилученому кабелю, який був вилучений, я вже сказав, на 7 об'єктах, цей кабель втрачав свої властивості протягом до 4 хвилин. Але представники забудовників і слухати про це не хочуть. І попри ухвалу суду, не пускають СБУ і надзвичайні новини на свої об'єкти. А чого не пропускаєте? Керівництвом. Я не указання. У неї ухвала суда. От. На ній написано надати дозвіл на проведення огляду прокурору. Нам не раді, а ми усе одно вдираємося всередину. І тут, в будинку самого «Укрбуду», оперативники знаходять той самий контрафактний кабель. Напруження зростає. Це мені не потрібно. Я не хочу, щоб мене знімали. Я маю згоріти у вогні заживо. Я маю право, щоб мене не знімали. Це моє право як громадян. Я нікого не прикриваю. Я не знаю. Вони розводять руками і перекладають відповідальність на усіх, крім себе, а кабель, замість подавати сигнал, сповіщувати, запускати системи порятунку, згорає за лічені хвилини. Це підтвердив тест у випробувальному центрі. Зразки сумнівного кабелю СБУ відбирала у кількох будинках, зокрема у житлових комплексах «Паркові озера», «Малахіт» і «Вишиванка». Шнури підключали до номінальної напруги, розміщували у спеціальних вогневих печах. Запаковували їх цеглою, аби відтворити умови пожежі. І в температурі, що сягала понад 700 градусів, кабелі спалювали. Кабелі підключені до комутаційного пристрою, і в разі виникнення короткого замикання буде виникати світлова та звукова сигналізація. Коли згорів перший кабель, не минуло й 3 хвилин. Піч тоді нагрілася усього лиш трохи вище 200 градусів. Минає ще 2 хвилини, згорають ще 4 кабелі з маркуванням Дортмунда, які мали би триматися півгодини. Тобто кабель вже не виконує свою функціональну функцію. Уже ніяк не могла сработати пожежна сигналізація, автоматика, пожежотушення. Нічого не могло сработати. Про загрозу державній безпеці глава СБУ Анатолій Грицак одразу повідомив Володимира Гройсмана. За даними Служби безпеки, неякісний протипожежний кабель фактично скрізь. У понад 20 дошкільних навчальних закладах, дитячій клінічній лікарні номер 9 міста Києва, Святошинському психоневрологічному інтернаті, клінічній міській лікарні номер 11 в Одесі, у військовій частині на базі зберігання боєприпасів, на базах зберігання нафтопродуктів. Це нормальна річ. Тому у нас і так все діляється в країні. Тому і горі. Це кошмар, звісно, це кошмар. Я з внуками хожу теж по цих дитячих закладах, багатьох і все, і багато і дверей закриті, і ті бутики, оці магазинчики всякі. Об'єкти атомної енергетики, про аеропорти, об'єкти нафтогазової галузі, в ДП «Укренерго», ДП «Бориспіль», ТРЦ «Лавінамол», ТРЦ «Сенатор» в місті Києві, в мережах продуктових гіпермаркетів та на об'єктах житлової забудови, в яких понад 16 поверхів в місті Києві та Одесі. Будинки, де проживають сотні тисяч людей, спалахуватимуть, наче сірники, бо так званий вогнестійкий кабель горітиме чи не першим. І хоч здається, що він цілком пожежостійкий, то у вогняній пастці він протримається не 90 хвилин, а усього 8. Однак представники забудовника та його обслуговуючих організацій в один голос бідкаються. Це вони – жертви. Це їх не попередили. Ми точно так же потерпівши. Ми приобретали цей кабель на законних основаннях. У нього маються всі документи, підтверджуючи належаще качество, сертифікати, результати іспитань. Ми будемо обращатися до поставщикам з требуванням його замінити і вознести всі можливі ущерби.